очень благодарен командованию, лично начальнику гарнизона. Большое спасибо. Російське міністерство нападу привітало 92-річного ветерана Великої Отечественной войны. Тільки є один нюанс. Ця людина не брала участь у цій війні. Большое спасибо за внимание, за заботу, как участнику бойових дій, как участнику війни. Журналісти видання «Важні історії» з'ясували, що цей фронтовік насправді вступив до армії лише у 52-му році, через 7 років після закінчення війни. Проте відомо, що він брав участь у придушенні угорського повстання у 1956 році. А у 1960 році цей персонаж закінчив смоленські курси пропагандистів і став пропагандистом ракетного полку. Выходит, что сучасні пропагандисты нагородили свого натхненника. Понимаете, что сейчас нашей страной управляет самый демократичный лидер за всю историю существования нашей страны? Эх, а им, напевно, так хотелось створити ось цей образ деды воевали та забота про ветеранов, що рупори Путіна просто і не підіймали біографію цього діда. Ну, а навіщо, якщо більшість і так це схаває? Це ж далеко не перший випадок брехні на цю тему. Нагадаємо, що нещодавно Путін сказав, що батько нашого президента Олександр Зеленський був фронтовиком. Хоча сам пан Олександр народився у 47-му році, вже після закінчення війни. Я як-то з ним говорив об цьому. Я говорив, ну, Володя, ну, що ти робиш? Зачем ти підтримуєш сьогодні нянтів на Україні? Когда твой отец воевал с фашизмом, он фронтовик. Я не буду говорить, что он ответил, это отдельная тема, я считаю это некорректным. Что ж, є нюанси. Один із журналістів вирішив поставити питання російським громадянам. Чому, якщо раніше в СРСР був культ прапора та культ вождя, зараз його немає? Немає? Серьезно? Мне кажется, все равно каждый из нас очень уважает и нашего президента, и наш флаг, и все, что связано с нашей Родиной. Раньше культ флага и вот всего поддерживалось ну, с детского сада фактически. Сейчас этого нет, поэтому некому. Пропаганди такої нету і перестало це все бути. Як це перестало? Як це пропаганди немає? Тут не тільки про прапор, а й російським дітям ще до школи пояснюють, що їм потрібно буде уміріть за родину. Мілітаризація дитячих садочків в Росії перестала бути лише джерелом інтернет-мемів. З лютого 24-го року критика насадження кремлівської ідеології серед дошкільнят реально карається за адміністративним кодексом. А включення дитячих садочків в перелік цілої державної пропаганди в Росії стало невідворотним. У нас в колективному саду є товариш, який кожен сезон починає з підняття совєтського флага. Іменно совєтського флага, красного флага з сербом і молотом. І кожен сезон починає з цього. Я б повісив красний з сербом і молотом. Я все-таки совєтський чоловік, так? Ми б теж повісили, але щось. Точніше, когось іншого. А там, де серп і молот, там смерть і голод. Але ж умом Росію не понять. Вони прагнути хорошого не можуть. Я мать погибшого воєнослужащого. По контракту ушов на службу СВО і погиб 3 ноября. 23-го року. Мати загиблого освободителя обурилася через те, що вона змушена ділити гробові зі своїм чоловіком, з яким вони вже разом не живуть. Так як син погиб, йому положено виплати посмертно за його смерть. Но в законі говориться, що з мужем я офіційно не живу, з отцом Алексея. Но в законі говориться, що виплати діляться пополам. Между родителями. Почему по закону ми должны делить это пополам? Вона не запитує, чому її син загинув та де. Вона питає, чому їй треба ділитися з кимось гробовими. Проста мораль жителів Росії. Я подала заявлення в суд о том, щоб виплату на отца прекратили, не дали виплату на отца. И я надеюсь на правильное решение суда, что он вынесет правильный вердикт.
Виходить, що материнське щастя на Росії – це не коли народжується дитина, не коли вона робить свій перший крок, іде до школи. Материнське щастя на Росії – це коли гробові не треба ділити з чоловіком. Сьогодні в Росії ми називаємо це нашими традиційними цінностями. Це фундамент нашої життя, нашого буття. Чергове соцопитування серед громадян країни-агресорки. І ви знаєте, щоб у них не питали, вони все одно згадають, який класний у них президент та країна. Я сам з Америки, і я своїми очима можу сказати, що я бачив там, що там типу свобода, але мені більше подобається тут жити. У мене двойне громадянство, і у мене є повна свобода в повному сенсі цього слова. В основному за Владимира Владимировича, те, що він зробив з Росії. Ну а вже ж, це з тих, хто прокоментував на камеру методичку, а на наступний день ви його в Росії не побачите. Бо враховуючи подвійне громадянство, він буде відриватися в Нью-Йорку. Були тут в 90-ті роки. Він зробив те, що було в 90-ті, і те, що є зараз. То, что сейчас тут качество жизни выше, чем в Америке, и то, что мы сейчас побеждаем весь западный мир в войне. А це в якому такому сні йому примарилося, що країна гній перемагає западний мір в війні? І ніби молодий хлопець, а так сумує за 90-ми. Якби це прозвучало від людини пенсійного віку, ми б не здивувалися, а тут... Неясно. Мне нравится то, что сейчас происходит, и я хочу любить того правителя, который есть. А мы так и живем, как и жили, по-царскому. А значит, царь у нас один. Но, говорят, царь не настоящий. Путінський дондон Рамзанка Кадиров сильно активізувався після того, як журналісти дізналися про стан його здоров'я. За даними видання «Нова газета Європа», російські лікарі ще у 19-му році поставили ватажку Чечні діагноз «некроз підшлункової залози». Одне з джерел видання, близьке до соратника голови Чечні Ділімханова, казало, якщо навіть зараз Кадиров і одужає, він буде вже ні живим, ні мертвим. Але серйозно, піарники цього клоуна створили масштабну піар-кампанію для Дона. І все заради того, аби переконати людей, що Кадиров не наркоман, Кадиров здоровий. Смотрите, Кадиров Дона, танет автомобіль Дона. А також обіцяє взяти Харків та Одесу. Напевно, з дивану. Помним о вашем заявлении, ви сказали, що победим ми в этом году. Какой ви видите победу? Куда наши войска должны дойти? Ну, обязательно надо Одессу до Харкова забрать, можно там. И потом посадить этого Зеленского до Дона. Співрозмовники «Нової газети Європа» наголошують на тому, що Кадиров не зможе згодом обіймати свою посаду за станом здоров'я. Тому Кремль йому вже готує наступника. Ну, а поки це відбувається, бобруїдка Симоньян на російському телебаченні мільйонам росіян розповідає, як вона чіпала Кадирова за його біцепс та про те, що він у Дона сталевий. Напевно, на автомобілях накачав. На інаугурації я стояла рядом з Кадировим. Він мені дав біцепс свій потрогати. Тому що там якісь телеграм-канали пишуть, що він щось болить. Нічого він не болить. Дай Бог всім такий біцепс і такий пишущий здоров'ям румять. Ну, тільки вдуматися, якщо б мені хтось в 99-му году, коли я їздила свої перші воєнні командировки туди, сказав, что сын Кадырова, ну и вообще человек, который вот там сейчас, на той стороне, будет стоять на инаугурации президента Российской Федерации, и сам он, и его ближайшие правые и левые руки, и его народ будут отстаивать интересы русского мира в нашей специальной военной операции, я бы расхохоталась.